Я тут не сам найбратнів маю, які прийшли з далекого краю. І принесли з собою тепленьки, до очах лежанок старі, не те, що був присланий прямиком Богом. Хочете от мене більше знати, як тут Христос народився? Там на велике чудо сталося, яка є його церкві. Вона там слухали. А то найбільше діло буде знати, де на гості обладнати. Де сьогодні пари? А що ви на сторону на поміч кличете? Може хочете вином пиво посити? О, то б мені не зашкодило, то ми горло пір'ям зашкодили. Ну, тому старий хочемо знати, що широком світі нового слухати. Ого, якого ви чудо хочете знати, що широком світі нового слухати? То я в мене найстарший, братик, я б жив 1000 років. Хто там буде знати казати, що широком світі нового слухати? Я ж старий до громади, ладно, поки дійдеш, то ти не шукати. Та мені там це влом кості шукати. Христос народився. Ось старий твій анел співає. Неправда, там кури п'ють. Погрибіся. А де був я ся, не бояв, коли там світлом, шедром, бедром, сивий борода, такий молодий ягода. Де ти був, старий? Я був за горами, за лісами, зайняв овце до громади. Там все беру, наведу, замерзим буду суду. А тут твої нещасники, сини, пастирі, повели я поміж високі полонини. Та ніч мені давали їсти, лиш кішку солини. Подай, бо твоя сина пастирям побізали плоскі, молодий черевах. Чи правда весела вона, лівета сина породила? Істина правда весела, но неї звета сина породила. Тому що родисом за Карла Карла одарила. Хочеш від мене більше знати? Нету спаху, поляйте спати. Співає славошний губ і не прославляють. І ти не спіді. Нічого не слишу, з великою радістю, що я не дишу. Повіше нам, пастирьове, що ще відділи, що осятають і вночі, друзі розбігли, мої діли, дитя красте, на рожден мов віфлеємі. А хто вам тою повідав, вже ся то не співають, бо я їх ніж не розумію. Та що і хрест, хай мене сити народився. Не бойтеся, пасторі, пасторі, радость нам возвіщає. І ворхові сродися, Христос Бог поплатися. І сіло не сильно, і віплеє мій, алилуя. Та всі старим дідом не скоро встає. Я нам щось потрукує, хто красу спає, то глибоко наші світла спробужає. Я ось пробудився. Що буде золото? Тут їх залишимо, а коли повернемося, то знаємо, хто тайдемо. То нині будемо вважати, по котрого будемо тренувати. А тепер, мої любі браття, всі в круг поставимо і файну колядку заспіваємо. Небо і земля, небо і земля, нині торжествують. Ангело люди, ангело люди, весело празнують. Повідають і мороженко, і мороженко, Богу поклонаймо. Слава Богошник, слава Богошник, йому заспіваймо. Христос родився, Бог поплотився, ангели співають, царіє вітають, поклону дають, пастирі. Спасителю, тобі ся кланяється, дякую, що тобі моє? Дай нам, Боже, умити, просити серце, не лишай лише тобі служити. Та ще не ісусу, тобі ся кланяюся, а я ж усі тобі маю. Власне, оце ліса, спаси християна, напасти біса. О, Боже, дітину, слушай старого діда, не допусти чорта біса, бо замучила страшна біда. Отдай людям частенькою, знову би земля родила, біда на раз свою рожаю розхлявся. Я вже старий чоловік, прожив 1000 років, а ще такого чуда не видів, як там у яслях лежаща сладка емесь. Ось ти, Рара, поклонілася перед тобою, як воно прожив? Гора, братя! Hey!
чуємо, пане Гездер, святки попроводити, умилі, здорові, ліпше, краще дочекати, новому року уклонитися, а вам, пане Гездер, доброго здоров'я. Скільки років починаєте колядувати? Ну як, може 4 класу, може 5, то не залежить, хто зараз незалежно. Певно, як хотіти. Скільки у вас є? 14 чоловік. А десь вчилися? Воно передавало з покоління в покоління руками. То, мабуть, з церкви? Ну так. Да. При церкві? Так, да, так. Да. Доки будете ще низько ходити? До 11-12 годин. До 12. То не залежить, ми ходимо, колядуємо просто. Те. Ні, я розумію, просто то треба маленько се набрати і сил, бо і не тепло є. Так як, нормально. Поодівалися. Ну. Практично всі з цього села, а ті з другого? Ні, ми з цього всі села. Усі з цього села. Ну, все, на кожній вулиці свій бетлеген, та... У нас є свій бетлеген на кожній вулиці. Тобто вся центральна вулиця, це якби ваш район? Ну ні, наша там. Маленько далі. Ми ходимо на всі вулиці та колядуємо сяди. Ага, де, ну як вийде, де встигнете? Як тебе звати, просто? Микола. Микола.